Уряд візьме в кредит 450 мільйонів євро на ремонт траси Київ-Одеса та будівництво північної об'їзної у Львові. Відповідне рішення Кабінет міністрів України ухвалив 6 листопада. Перший транш у 100 мільйонів євро надійде Укравтодору на ремонт дороги Київ-Одеса в Черкаській області. Другий – 80 мільйонів на північну об'їзну дорогу Львова, а решта – 270 мільйонів на ремонт київської траси в Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. Також у 2020 році в уряді планують реформувати та покращити пропускні пункти на кордоні. У нас є пріоритети, визначено 12 пріоритетних пунктів пропуску. Це загалом переважно наш західний кордон і пару пунктів пропусків в Одеській області і на півночі. Але основа, звичайно, це Чернівецька, Закарпатська, Львівська і Волинська області.